Що посієш, то й пожнеш. Мабуть, усі чули таку народну мудрість. У вас є земля, ви підготовили її до посіву, закупили насіння і далі питання – а чим сіяти? Що обрати, аби отримати рівномірні сходи та бути впевненим, що ваші гроші проростуть у високі урожаї? Мене звати Галина, і сьогодні на полі ПСП «Лідер», де я працюю, ми протестуємо сівалку «Терезем С6» від австрійського виробника «Пьотінгер» і перевіримо, чи варта вона вкладені в неї гроші. Партнером для австрійської сівалки ми обрали американця – трактор John Deere. Сам виробник заявляє, що для цієї сівалки потрібен трактор потужністю не менше 230 кінських сил. У нас John Deere на 295. Ну що, поїхали! Зовні сівалка – просто справжній посівний комбайн. І короткобазова дискова борона, і зворотні ущільня, і сушники Dual Disc на паралелограмі. Виглядає дійсно круто. Сівалка виводиться після зимової сплячки просто. Австрійці стверджують, що обслуговування не потрібно. Але, як на мене, обов'язково треба перевірити датчики висіву. Все-таки наші зими – це не австрійські, і можуть бути деякі нюанси. У нас на 1000 гектарів вже зламалися два датчика. Виставляємо глибину, норму висіву і в бій. Все налаштовується дуже просто. В ходу сівалка йде добре. Іноді здається, що позаду не здоровенний польовий комбайн, а щось простіше. Навіть якщо у вас немає досвіду чи вашого тракторіста за кермом, то запросто садите його, буквально, я думаю, за день він наловчиться і буде непогано їздити і сіяти вам. Сівалка швидка, в середньому 10-12 км на годину. І навіть можна вище зарекомендовані, висіває точно. Тому якщо ваші трактористи поробляють ганяти, як наші, наприклад, то можна бути спокійним, все одно висієте те, що задали. Сівалка йде дуже добре. Якщо враховувати тим більше те, що ми тягнемо більше 9 тонн ваги, то я думаю, це непогано. Розхід палива у нас десь 6,5-7 літрів на гектар при посіві. Непогано, як для американця. Грудку розбиває ідеально, але якщо ви заганяєте під соняшник чи кукурудзу, то особисто я б рекомендувала попередньо продискувати поле. Хоча сівалка і дискує, і рівняє, та й спеціалісти Пьотінгер кажуть, що то не вигідно дискувати перед сівалкою. Але якщо стебло крупне і решток багато, сівалка може не впоратися. Ми перестраховуємося, дискуємо. Радує те, що з Терезем ми можемо вийти в поле раніше. Восени було багато вологи. Ми передні диски підняли і добре посіялися. Нічого не налипало, не нагортало. Сусіди ж поле вийти не змогли, хоча в них нова крута сівалка іншого бренду. За один прохід ми готуємо ґрунт під посів, проводимо зворотнє ущільнення, сіємо, прикатуємо зернину і закриваємо вологу. За добу, якщо постаратись, можна засіяти під 90 гектарів. Це наша озима пшениця, посіяна восени сівалкою Терезем С6. Одразу видно, наскільки рівномірні сходи, а це плюс до нашого урожаю. Ця інформація по посіві, по сушникам виводиться одразу водійові на екран. Тому якщо один з сушників забився, ми зразу його побачимо, ми зразу зупинимося і владнаємо всі проблеми. Зваживши усі за і проти, ми ставимо сівалці 5 з мінусом. Топ-5 плюсів, за які варто купити цю сівалку. Ну, по-перше, це універсальність. Якщо вам потрібно посіяти пшеницю, ячмень, сою, рапс, то ви можете узяти одну Терезем і працювати з цими культурами. Єдине, по сої кажуть, що можна було б і краще. Скорочення витрат. І палива на сівбу, і на поперед посівний обробіток. Сівалка як попелюшка. Поле вирівняє і рештки заробить, і грудку розіб'є ідеально. І працює точно на нерівних полях. Третє – це швидкість і надійність. Я не знаю, як її можна сламати. Тільки витрата датчиків посіву поки що 2 штуки на 1000 гектар.
Сервіс відмінний, ціни, правда, кусаються, але запчастини дають без передоплати. Вони в наявності, все дуже швидко. І останнє – це перспектива. Якщо ви плануєте рости, збільшувати площі чи боротися за якість продукції, наприклад, вирощувати під замовлення пшеницю хлібної якості. Ну і шоста причина від мене – вона червоненька. Топ-5 причин не брати. Ціна. Скажемо так, маленькому господарстві такі витрати часто не під силу. Сівалка – дорого, запчастини також дорого. Датчики висіву. 2 на 1000 гектарів, мені здається, це трішки забагато. Ще 3 мінуси не знайшла. Ну і наостанок, кому потрібна така сівалка? Якщо ви націлені на результат і хочете по максимуму підняти ефективність роботи, вона створена, щоб працювати. Багато працювати. У мене це все. З вами була Мегей Галина. Я розповіла вам про досвід свого підприємства. Якщо вам також є чим поділитись, підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Нам також дуже цікава ваша думка. До наступної зустрічі і гарних вам врожаїв!